Всім добрий вечір, чи добре время суток. Начало 9-го, я повертаюсь додому. Сьогодні ми були в Семенівці, в Семенівській ОТГ. Їздили дивитися, ділитись опитом. Поїздку нам організував Центр розвитку місцевого самоврядування. З нами їздили Тетяна Паутова, Юрій Ісаєв, секретар Опішнянської селищної ради Юлія Масюк, голова Батьківської сільської ради Борис Сергійович Іванченко, Валентина Григоренко, зараз може кого не спомню, представники Попівської сільської ради. З Попівки були просто звичайні жителі, члени ініціативної групи. Від Будищ була Катерина Піщаленко. Представники з усіх сільських рад, які в перспективі ми хочемо об'єднатися. Дивились, як вони живуть, чи не вмирають. Що скажу, загалом Семенівка – це депресивний район, там таких великих підприємств нема, видобутку газу, нафти нема, але завдяки класній голові, завдяки грамотному організації роботи, там голова Малашевич Людмила Павлівна, молодець, огонь баба, 20 років вона вже голова, вже 5 років, я так розумію, обирають. Спочатку була проти об'єднання, сказала, була проти об'єднання, але потім, коли трошки почала розбиратися, їздить на семінари, поняла фішку, взялася і зробила об'єднану Семенівську громаду. Там населення трохи більше 7 тисяч. В общем, враження, в'їжджаєш в Семенівку, є дороги капітально відремонтовані, возили нас, вони будують будинок для престарілих, там повністю нове здання буде, такий комплекс, мабуть, місць на 50. Центральний парк, фонтани, працюють фонтани, народ. Ми думали, що фонтан це щось таке. Плиточка вся виложена, площадки для дітей, там квіти, все ухожено, відеоспостереження, місцева муніципальна поліція в них працює. Зараз відновлюють там будинок культури, будуть робити. Школа, в них 2 НВК і ще є школи в сусідніх селах. В Семенівці пішли яким шляхом? У 2015 році вони об'єдналися і, як нас тут лякають, що от ми об'єднаємося і нам одразу треба там 70 чоловік набрати на роботу, настворювати відділи, там всякі, нічого подобного. Ми створюємо відділи по мірі необхідності, які треба, фінансовий, юридичний. Наприклад, в Семенівці відділ освіти створили вже ось зараз вони створили в 2017 році, через 2 роки. Тобто помінялась просто після об'єднання схема. Раніше всі податки, всі гроші йшли в район щось нам давав. Як ми зараз просимо, там, дайте на музичну школу, дайте на 2 вікна, дайте на клас. А тепер ні, тепер гроші всі залишаються в громаді і громада вирішує, куди їх виділяти. Тепер район просить у Семенівській ОТГ, дайте нам гроші на щось там. От вони виділили району 4 мільйона субвенцій. А каже, район потім в кінці року в них 11 мільйонів лишки, вони перевиконання роблять. Тобто якось так не по-чесному. Тобто самі хазяїва наводять порядок, в школі зробили 4 класи, залучають дуже класно, у них виходить інвестиції, гранди, фонд регіонального розвитку допомагає всі. Бюджет був 8 мільйонів, став 25, це без субвенцій, без нічого. У них нема вишок, у них сахарний завод, там железнодорожний узел, і той не працює. Комиші, як каже Людмила Павлівна, комиші і я. І, в принципі, везде порядок, розвиваються, в них такі грандіозні плани, там що ще будувати. Не розумію, чого ми довго запрягаємо, чого ми не об'єднуємося, якщо в нас і бурові вишки, і ми такий класний туристичний центр. Все є, а ми щось думаємо. Що ще по Семенівці? В школі спортзал там дуже класний, крутий зробили. І от вони
Відділу освіти по цей день в них не було, вони не спішили, вони дивилися, як ділилися опитом. Вони давали субвенції на району гроші. Якщо раніше район нам, їм, то тепер вони району. Районна рада їм заважав, всячески там палки в колеса стави, тому що відірвали трохи їх від цих всіх потоків. І громада сама вирішує. Люди довольні, в школи питали, як ви там зарплати не затримуєте, чи що, все в них хорошо, зараз уже школи на содержанні сільської ради, все працює. Все в них нормально. Нам сподобалось, так от висновок робимо, головне керівник. От, якщо там людина на своєму місці, ще плюс, вони в цьому році доєднують ще громади сусідні. Це що значить? Значить, непогано живуть. Сусідні громади, вже села хочуть доєднатися до них. Тому що кажуть, ми теж хочемо так жити, як ви, бюджети позбільшувались. І в цьому році доєднується ще кілька сіл. Там школами з усім, не бояться. Тобто за 2 роки вони побачили результат і всіх дає. Те, що я казав, що буде, дасть Бог, і в нас в Опішні. Люди, сусідні села, остальні побачать, як ми живемо, і будуть доєднуватися до нас. Ми так розчитуємо. Про нас, скаже, нам сам Бог велів об'єднуватися. Тому сьогодні дуже корисна була поїздка. Спасибі ще раз Центру розвитку місцевого самоврядування. Дуже корисна, багато чого для себе взяли там по відділам, це вже не буду вникати, розказувати довго. І поділились опитом. Думаю, що ми руки не покладаємо і будемо пробувати ще раз звертатися вже до всіх сільських рад, ще раз пробувати створювати громаду, тому що теряємо час, теряємо поступлення в бюджет, теряємо хороші дороги, хороше обслуговування. Все. Так що всім удачі, всім спокійної ночі чи гарного дня. До нових зустрічей.